Такий вигляд зараз має Залозецький став. Пляшут облаштовують своїми силами, розповідає голова громади Андрій Нога. Каже, матеріалами долучаються місцеві підприємці, а жителі у вільний час роблять усе необхідне. Так сьогодні чоловіки розпочали встановлювати пірс для катамаранів. Хлопці, трошки вліво, прив'язуйте шнурочок і забиваємо землю. Петро Михальчишин каже, за таку справу береться вперше. Є в нас вже один катамаран, решта ще проводяться до роботи, і буде такий причал для катамаранів. Неподалік від майбутнього пірсу відпочиває Ірина Коваль. Каже, переїхала до Тернополя з Харківщини. Про цю локацію дізналася соцмереж. Пляж добрий, гарний. То, що трошки не до вподоби, це дуже замілка. Біля гойдалки з дітьми тернополянка Мар'яна Лозовська. Чисто, дуже подобається те, що з дітками дуже зручно, тому що дуже велика відстань така, що достатня глибина. Для дітей згодом зроблять басейни, каже голова громади Андрій Нуга. За його словами, частину грошей на облаштування пляжу їм дав меценат. Решту все роблять за власні кошти. Основне на пляжі планують облаштувати до 7 липня. Всі лежаки, працівники мого МПО пожежного, вони зараз, дякувати Богу, немає в нас пожежі. Нічого не горить, я залучив до такої роботи. Відбольну площадку також робили своїми силами, маємо свій грейдер. Зали його зробили, вже всю підготовку, зараз завеземо пісочок і також буде ще одна гарна локація. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопільщина.